На початку пленарного засідання депутатам представили нового очільника 19-го державного пожежно-рятувального загону Валерія Орлова. Наш загін готовий виконувати завдання за призначенням і бути завжди на сторожі і на запобігання виникнення надзвичайних ситуацій на території громади. Також заступник голови Покровської районної ради Юрій Середа представив депутатів, які закріплені за Добропільською громадою. Надалі перейшли до порядку денного. Зокрема, затвердили зміни у бюджеті. Ми перерозподіляємо видатки, зменшуємо видатки, які були заплановані фінансовому управлінню для сплати відсотків за отримання позики, в зв'язку з тим, що вона до цього часу ще не отримана. І крім того, ще заплановані видатки на трансферти обласному бюджету для співфінансування придбання двох спортивних майданчиків та комп'ютерів для педагогів на період коронавірусу. Ухвалили депутати програму покращення медичної допомоги населенню та стратегію розвитку Добропільського центру первинної медико-санітарної допомоги на 2021-2023 роки. До стратегії ввійшли три пріоритетних стратегічних напрямка. Це розвиток інфраструктури та покращення матеріально-технічної бази нашого закладу, робота з населенням та створення культури безперервного розвитку. Затвердили обранці громади і оновлені статути двох комунальних підприємств – служби єдиного замовника та інклюзивно-ресурсного центру. В новому статуті передбачено, згідно нових нормативних документів, що діти в інклюзивно-ресурсному центрі будуть обслуговуватися, якщо раніше від 2 до 18 років, зараз дитина від народження до особи молодого віку 18 років. Надалі депутати ухвалили зміни у переліку послуг Добропільського ЦНАПу. Ми виключаємо послугу надання згоди на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі і доповнюємо послугою подовження строку надання житлового приміщення з фонду житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Секретар міської ради Віталій Шевченко розповів про плани з капітального ремонту Добропільської автостанції. Це обговорили на зустрічі з керівництвом товариства «Східні автовокзали». Всі ми розуміємо, що людина, яка вперше приїжджає до місця, вона зазвичай потрапляє на вокзал і той зовнішній вигляд, який сьогодні він має, це просто неприпустимо. На наступному тижні чекаємо головного інженера підприємства для того, щоб оприділити обсяги робіт. Також на зустрічі обговорили проблему щодо нелегальних перевізників. Вирішити питання в рамках діючого законодавства планують найближчим часом.